Вітаю, друзі! Подивіться на цю апетитну запечену курку. При нагоді обов'язково запечіть саме за цим рецептом. Нереальна смакота. Ось така у мене сьогодні красуня. Я її за 3 години до запікання попередньо замочила у воді, до якої додала 1 столову ложку солі. Це для того, щоб після запікання курка стала ще більш соковитою. Звісно ж, це робити не обов'язково, по бажанню, якщо є час. Сьогодні вихідний, нікуди не спішу, нехай помокне. Курку уже дістала. На дощечку, нехай просихає. Покамість готую маринад для неї. Сьогодні це буде щось неймовірно смачне. 100-150 г вершкового масла, трохи його розтопила в мікрохвильовці на 30 секунд. Мені потрібна цедра 1 лимона, тільки жовта тонесенька верхня шкірка та сік половини лимона. Лимон надасть запеченій курці приємну цитрусову свіжість. Свіжість смаку та аромат. Кісточки не потрібні. Та обов'язково зелень петрушки. Якщо є базилік, візьміть його. То взагалі буде ідеальне поєднання. Дрібнесенько подрібнюю ножем та до зелені натру 4-5 зубчиків часнику. І усе разом поєднаю таким чином. Ще додам чорного меленого перцю. Зовсім трохи. І далі зрізаю залозу, вона не потрібна. І роблю надріз по спинці вздовж хребта. Це потрібно, щоб її розвернути. І ось тут в області кільової кістки роблю невеликий надріз, щоб тушку краще розпластати. Звісно ж, зрізаю усе зайве із середини, жир, який мені не потрібний, та вирізаю хребет на бульйон. Далі трохи присолю та посиплю чорним меленим з обох боків. Сіль за смаком. Після цього в області грудки між шкірою та м'ясом роблю такі кишені. Ось так. І тепер розподіляю цю ароматну суміш з вершковим маслом рівномірно під шкірою. Так само в області стегон з одного боку та іншого боку. Коли курка буде запікатись, вершкове масло буде плавитись разом із зеленню, часником та цедрою. І м'ясо завдяки цьому стане неймовірно запашним та смачним. А шкірка зовні буде рум'яною та хрумкою. Залишками цієї ж ароматної суміші натираю з обох боків також. Готово. В духовку температура 180-200 градусів, режим конвекція вверх та низ. Час запікання залежить від ваги курки. Дуже просто орієнтуватись по наступному. 1 кг м'яса – це 1 година в духовці. У мене 2 кг 200 г. Пікати 2 години точно і ще плюс додатково приблизно 20 хвилин. Першу годину буде запікатись курка сама. Додам, щоб їй не було там самотньо, картоплю з овочами. Поки курка запікається, промариную овочі. Додаю до картоплі трохи гарбуза, спаржеву фасолю, помідори черрі, вони у мене заморожені, та кукурудзу. Сіль за смаком. Ароматні, звісно ж, спеції та десь приблизно 3 столових ложки рослинної олії. Година пройшла, курочка моя уже в сусідстві з овочами. Зверху ще додам для соковитості та аромату кубики вершкового масла, приблизно 50-60 грамів. Це для того, щоб шкірка була ще більш апетитнішою та рум'яною. І для того, щоб шкірка зверху не пригоріла у курки, зверху її прикрию невеликим шматком фольги або пергамента.
І буду випікати усе разом ще 1 годину і 20 хвилин. Подивіться, яка ж вона вийшла рум'яна, апетитна, пахуча, повірте на слово, що смачнюща. Пропеклась ідеально. Якщо не знаєте, як приготувати курку по-новому або по-особливому, обов'язково скористайтесь цим рецептом. Завжди рада вашим відгукам. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, миру, достатку. Усім пока!